Рівно 70 років тому, 2 вересня, на борту американського лінкору «Міссурі» було підписано акт капітуляції Японії, що поклало кінець Другій світовій війні, через страшні жерла якої пройшли мільйони людей. У Дніпропетровську відзначити цю подію до монументу слави прийшли ветерани, керівники міста та області, представники громадськості та релігійних конфесій. На почесному місці – ветерани, живі свідки тих подій, і їм є про що згадати та є що розповісти. Награду я отримав на Курській дузі, на Дону там були, в розвідку йшов. С боем получил там, подбили 3 танка. Войну я закончил в Праге. Конец войны. В это время все поздравляют, понимаете, купаются в лучах солнца. Капітуляція. Поруч Володимир Кобіков. Якраз йому і довелося воювати в Японії. Я воював в Японії. Закончив я в Харбіні. В стрілкових частях, але я був мінометчик. Ті, хто на алтар перемоги 70 років тому поклав власне життя, згадували хвилиною мовчання. А потім до підніжжя монументу слави схилили голови букети троянд. Їх покладали керівники області, міста, представники силових структур, релігійні конфесії і, звичайно ж, ветерани. Чий подвиг – гідний наслідування молодому поколінню, якому будувати власну державу та захищати її цілісність та суверенітет. Валентина Денисова, Євген Дев'ятка, «Об'єктив», 27 канал. Спасибо огромное руководству города, всем нашим энтузиазмам, всем, кто помогает собирать сейчас экспонаты для нашего музея. И, пожалуйста, у кого если есть что-нибудь такое, пожалуйста, мы всегда примем нашу экспозицию. Сегодня здесь представили все то, что уже смогли собрать одесситы в квартире знаменитого джазмена Леонида Утесова. В честь этого события на одноименной улице состоялся концерт. Играли джаз, так любимый артистом. В музее собраны лучшие фотографии молодости Леонида Утесова, инструменты, на которых играл великий одессит. Можно увидеть и патефон, на котором артист слушал любимые пластинки. Для Одессы это великое событие. Леонид Утесов – это дух Одессы. Это умение шутить, умение приводить людей к миру, умение сглаживать углы, плюс творчество. То, что присуще каждому одесситу – это песня, это танец. Это музыка, это счастье. Несмотря на то, что еще предстоит собирать новые экспонаты, основное сделано. Музей открыт. Долгих 25 лет Одесса ждала этого дня, рассказывает историк, утесовед Эдуард Амчиславский. Одесса дала миру много прекрасных людей в искусстве. Писателей, поэтов, художников, музыкантов, композиторов. Но единственный человек, кто все вот это совместил в себе одном, это был только Леонид Осипович Утесов. Сегодня готов снять шляпу, если бы она у меня была, перед руководством города, которое это довело до ума. На открытии музея побывали родственники Леонида Утесова, жители одноименной улицы и другие любители творчества знаменитого одесского артиста. Пришли поздравить одесситов и представители городской и областной власти. Для одесского городского головы Геннадия Труханова это праздник, как и для каждого одессита, любящего свою историю. Я думаю, что это то, что ждали одесситы, то, что ждали мы все. Все в Одессе, все, кто любит город, все, кто переживает о его будущем, настоящем и помнит прошлое, что самое главное. Потому что жизненная аксиома, истина, проговоренная, оговоренная годами, десятилетиями, столетиями, тот, кто не помнит своего прошлого или не чтит его, будущего нет. Есть город, который я вижу во сне. О, если бы знали, как дорог у Черного моря открывшийся мне в цветущих акациях город. Цветущих акациях город у Черного моря. У Черного
Громадські активісти, промисловики, інспектори та посадовці об'єднались у боротьбі із незаконним виловом риби. В той час, як до парламенту внесли законопроект про мораторій на промисловий вилов риби, рибаки вирішили показати, хто наносить шкоду водоймищам, а хто працює на користь держави. Промисловики становятся ответственными хозяевами на водоеме. Они не только вылавливают рыбу, но и будут ее, как общественность, охранять, зарыблять водоемы, проводить мелиорации, то есть расчистки природных нерестилищ. До кампанії долучили ЗМІ. Журналістів та операторів посадили на човни і повезли по Київському водосховищу у пошуках браконьєрських сіток і тих, хто їх ставить. Зараз ми слідуємо за інспекторами рибінспекції. Вони знають, де риба знаходиться в цей час і де на неї полюють браконьєри. Там і будемо шукати сітки. Довго шукати не довелось. Поодинокі пластикові пляшки та уламки пінопласту і виявились браконьєрськими позначками. Рибалки розповідають, незаконні сітки зустрічаються часто, проте прибирати їх самостійно заборонено. Для цього треба викликати рибінспекцію. Так сталося і цього разу. Перше знаряддя лову було сплетене з трьох сіток і зягнуло більше 200 метрів. Риби у ньому набралось небагато. Проте, якщо б власника цих сіток упіймали, то штраф сягнув би кількох тисяч гривень. Якщо піймаються з цією рибою, приблизно я вам скажу, що один судачок незаконно пійманий – це 510 гривень штраф. Тут ми приблизно бачимо їх хвостів 7. Тобто це тільки за судака, який пійманий цю сітку – 3,5 гривень. Також тут бачимо плітку, яка коштує 85 гривень. Оскірка. Оскірка коштує незаконно піймана 34 гривень. Ну і рак, ви бачили рака, рак це 25-50. Піймати браконьєра можна тільки на гарячому. Знайти ж власника залишених сіток на суші майже неможливо. Хоча, за словами інспекторів, ми нанесли правопорушникам матеріальних збитків. Одна така сітка коштує близько 500 гривень. Та вочевидь, витрати окупаються і навіть штрафи не лякають. Тільки на Київському водосховищі інспектори щотижня знімають близько 20 таких знарядь. Саме тому громадські активісти та законослухняні рибалки вимагають підвищення відповідальності для браконьєрів. Нужно это зло сделать экономически, финансово невыгодным, чтобы браконьер знал, взял в руки сеть, иди продавать хату, чтобы выплатить штрафы, чтобы выплатить компенсацию за нанесенный природе ущерб. Если ты взял в руки электроудочку, суши сухари, знай, что это тюрьма, потому что массовое убийство водного живого ресурса должно наказываться только уголовно. Представники держструктур зі свого боку пообіцяли допомагати рибалкам. А в рамках реформування рибної галузі поновити склад рибних інспекторів і поліпшити їх устаткування. Повне перезавантаження органів рибоохорони. Що в рамках цього планується? По-перше, це ліквідувати діючу структуру, створити абсолютно нову. Що дасть можливість створення нової? Це, по-перше, можливість підняти заробітну плату більше, ніж в два рази. Тобто ми очікуємо, що 4-6 тисяч гривень – це те, на що ми можемо запропонувати інспекторам. Відібрати всіх інспекторів, заново провести конкурс. Людей, які прийшли нові, готові, скажімо, чесно працювати, ми готові навчити. Ми закликаємо приєднуватися до наших органів рибоохорони і вже очікуємо і людей, які віддали, скажімо, нашій батьківщині багато, приймали участь в АТО, це теж ми готові їх приймати в свої лави. Окрім того, в нову рибоохорону ми вже провели багато переговорів з міжнародними донорами. Вони готові нам допомагати з закупівлею нових човнів, нового сучасного обладнання, починаючи від біноклів, приборів нічного бачення, квадрокоптерів, для того, щоб забезпечити менше, можливо, кількістю рибінспекторів органів рибоохорони, але більш ефективно працювати. Поки щорічно інспектори затримують більше 100 тисяч браконьєрів. Яку шкоду наносять державі та її водним ресурсам усі рибалки-правопорушники, встановити неможливо. Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ. Останні вихідні літа в Івано-Франківську були барвистими. В обласному центрі Прикарпаття відбувся кольоровий забіг. Спочатку традиційна розминка, а от потім учасники дійства влаштували перформанс. На головній площі міста кинули у повітря жовто-блакитні фарби. –
У такому вигляді більше сотні учасників забігу долали 3-кілометрову дистанцію центральними вулицями міста, а супроводжували колону байкери на своїх залізних конях. Для бігунів таке дійство – поєднання корисного з приємним. З одного боку – спорт, а з іншого – обмазати одне одного сухими фарбами – це неабияк весело. Ну, це весело, це здоровий спосіб життя, а кольорове, бо в нас ми живемо всі в сірих буднях, нам потрібно трошки якихось розмаїття, фарб. Хочемо привернути увагу до спорту, не обов'язково до бігу, до любого спорту. Головне не сидіти на дивані і не, як кажуть, втикати в інтернет, а вийти і спілкуватися з друзями, побільше позитиву і хорошого настрою. Тому що це спортивна модна молодіжна. Просто цікаво провести час з друзями, а не где-нибудь сидіти в півному заведенні. А дорогою назад учасників забігу, аби їм було ще веселіше, додатково обсипали кольоровою фарбою. Це мені дуже підняло настрій, і я радий, що це піднімає також настрій іншим, не тільки тим, хто бігає, а ще й просто звичайним перехожим, які от бачать, дивляться, що щось веселе відбувається, починають знімати на відео, знаєте, це дуже надихає. Організатори кажуть, саму ідею такого дійства запозичили у спортсменів зі столиці. У такий спосіб хочуть підготуватися до масштабнішого заходу – франківського півмарафону, який відбудеться восени. Ми показуємо людям, що готуватися і бігати можна весело, яскраво, це не складно, це не буденність. Можна просто, займаючись здоровим способом життя, проводити класно, весело свій час. Франківський півмарафон запланований на жовтень. Там учасники долатимуть більші дистанції – від 3 до 21 кілометра. На цьому спортивному дійстві організатори очікують побачити понад 2000 людей. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402. Традиційно до Дня міста у Тернополі нагороджують городян, які внесли свій вклад у розвиток міста званням «Почесний громадянин Тернополя». Цього року у зв'язку з трагічними подіями список почесних громадян поповнився іменами загиблих тернополян у зоні АТО, які ціною власного життя захищали українську землю від окупантів. Їх 14. Рідні та близькі полеглих бійців розповідають, нині важливо, аби українці здобули перемогу. У цьому впевнена мати Віктора Гурняка, добровольця Айдару, який загинув у жовтні 2014-го, вивозячи поранених бійців з поля бою. Повірте, якщо сердечко вже розклеєне, розірвалося, як би там не було, воно все рівно рана є і вона кровоточить. Це дуже важко для мами, це дуже важко для батьків, це дуже важко те говорити, але тішить те, що є от ще отакі в нас дітки, тішить, що росте ще його братчик такий. Тішим, що росте така його донечка Юстинка, донечка Олечка є, невістка Іринка. І ради них мені треба бути сильною, мужньою. Я стараюся, хоча дуже важко для батьків. Я маленька українка, українці, батько, донька, сестричка мила, братик мила, українці родили. Звання «Почесний громадянин міста Тернополя» посмертно присвоїли за особисту мужність і високий професіоналізм. У списку і прізвище Андрія Юркевича. Він очолював 2-гу роту добровольчого батальйону і потрапив у засідку на Луганщині, коли із солдатами супроводжував автівки з їжею для артилеристів. Мені перш за все приємно те, що це робиться для майбутнього покоління. Чесно вам скажу, нагородження, подяки, і вони мені чоловіка мого не повернуть. І вони мою біль і рану не закриють. Але так як вірив, чим чоловік мені, що будуть зміни, так і я вірю, що буде світле майбутнє. Я вірю, що майбутнє покоління просто буде цінувати. І все це роблю лише для того, щоб просто-напросто люди цінували. І ті маленькі кнопи, які тут є зараз взагалі, дітки, майбутнє покоління, щоб вони просто цінували і знали, що люди поклали своє життя. Тернополяни вшанували героїв хвилиною мовчання, а під час вручення відзнак віддали належне родинам полеглих, аплодуючи стоячи. Творчість не має меж. У дворику на вулиці Університетській у Чернівцях молодь розписала поетичними рядками фасад будівлі. Це вже не перший арт-об'єкт у місті. Ініціатори цих робіт запевнили, що й надалі будуть впроваджувати поезію в громадський простір.
Римовані рядки сучасних українських письменників, зокрема і буковинських, знайшли нове мистецьке полотно, а саме фасади занедбаних будинків. Більшість людей в повсякденному житті доволі рідко стикаються з поезією. Тут ми зробили так, щоб людям було, які приходять тут, було просто неможливо не зіткнутися з нею. Отак. Учасниками проєкту є молоді чернівецькі художники, активісти. Одна з останніх робіт знаходиться у дворику на вулиці Університетській. Координатор проєкту Ольга розповідає, що місця для розпису знаходять спонтанно. Ідея не нова, вірші на стінах ви можете побачити в дуже багатьох містах Європи, в Україні, в Києві, в Львові. І, в принципі, так і прийшла ця ідея, я побачила в Львові. Подумала, чому б нам не зробити таке саме в Чернівцях, тим паче, що Чернівці – це така неоголошена столиця поезії, тому що у нас тут фестиваль «Мерідіан Чернівець», от віршів на стінах досі немає. Я вирішила заповнити цю нішу. Новий арт-об'єкт незабаром з'явиться на вулиці Івана Франка. Художник Максим розкрив деякі секрети своєї роботи. Це все бюджетно, дуже просто насправді. Закрило, графіт стирається зовсім просто, фактично схоже на малювання на папері. З тією різницею, що коли ти типографіш на папері, це горизонтальна поверхня, а тут вертикальна. Трошки затикають руки, але нічого так. Можна справлятися. І щоб трекінг під такий формат, щоб нормально сприймалося і там з метру, і з 5 метрів під кутом, трошки важко. Вирахувати математично це майже неможливо, доводиться орієнтуватись на власні відчуття. Ініціативу молоді по розпису фасадів будинків міська влада підтримала ще на початках. Бачимо реалізацію такого проєкту. І виявився, що він досить досконалий, як на мене, він досить цікавий, досить вибрана цікава цитата з поетичного твору української поетеси. Я думаю, що такі роботи однозначно місту потрібні, і ми надалі запускаємо також за ініціативи міської ради подібні проєкти. Ви знаєте, що працює проєкт «Мертві поети оживають» за участю німецької сторони. А от що думають чернівчани про віршовані надписи на будинках? Творчі ідеї, творчий смисл це добре. Не що-небудь, якусь карикатуру, от, бачите, там що-небудь написано. Це хоча б смисл якийсь і красиво. Нормально. Як люди дають добро на таке, то це можна, це ж творче. Не варто. Чому? Ну, якщо розмальовувати, то це повинно бути естетично. А це що? Може й варто, але робити це гарно. Якщо стіна дуже гарна, страшна, то її варто замалювати, щось приємне написати. А якщо будинок чистий, гарний розмальовувати, я вважаю, що не варто. Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Архивисты в один голос уверяют, несмотря на географические расстояния, история регионов тесно переплетается. Кировоградская область тесно повязана с Одещиной. И тем, что часть нынешней Кировоградщины належала до складу Одещины, был период, когда мы были в складе Одесской губернии. Через те Одессу вважаємо своїм старшим братом, бо цього року Кіровоградський архів святкує своє 90-річчя, тобто ми на 5 років молодші. Давня така традиція співпрацювати в місті, тому що це один край, це общая історія, це документи і навіть фонди, розділені між двома архівами. Допустимо, такі фонди, які стосуються управління Ніколаєвом і Одеси, 19 віка. Надо начинать вопрос у нас изучать, а потом продолжать изучать его в Одессе. Или наоборот, начинать в Одессе, а продолжать в Николаеве. Поэтому совместной работы очень много. Мы всегда стараемся поддержать друг друга. Мы проводим конференцию. В день открытия международной конференции звучало много пожеланий и поздравлений в адрес одесских архивистов, в том числе и с 95-летним юбилеем. Очень приятно то, что одесские наши коллеги нас пригласили на такое прекрасное торжество, отметить прекрасный юбилей. Он совсем молодой, 95-летие основания Одесского архива. Я приветствую наших коллег, одесситов, с таким прекрасным юбилеем
И хочется пожелать своим коллегам, мы поддерживаем прекрасные взаимоотношения, прекрасные контакты, делимся опытом. Вот эти поездки и дают очень много для нашего творчества, для развития наших совместных проектов, для развития нашей работы, деятельности. Гости международной конференции смогли ознакомиться и с бесценными архивными материалами, представленными на выставках. У юридичному коледжі Державної пенітенціарної служби теж відзначають День знань. На перший курс тут поступили 2,5 сотні курсантів та студентів. Їх учитимуть на правознавців та правоохоронців. Перша лекція тут, як і у всіх навчальних закладах, патріотична, присвячена витокам української держави. Мріяв ще з дитинства стати юристом, і так сталося, що після 9 класу пішов у військовий ліцей і вже тоді полюбив форму. Все це подобалось, погони, все дуже гарно. І вирішив після ліцею продовжити військову справу. В сім'ї в мене не було офіцерів, військових. Я перший, хто буду офіцером. Дуже хочу стати офіцером, тому що, на мою думку, це престижно. Я дуже хотіла працювати в Державній пенітенціарній службі. Хотіла бути як батьки мої. Хотіла, щоб вони мною пишалися. І взагалі мені це дуже цікаво. Коледж вже 38 років готує кадри. За цей час тут випустили 4,5 тисячі фахівців для Державної кримінально-виконавчої служби. Викладачі, а ми над цим постійно працюємо, у нас достатньо досвідчення. Більше ніж 70% викладачів мають наукові ступені та вчені звання. Отже, ми, відповідно до закону України про вищу освіту, здійснюємо якісну підготовку фахівців. Саме у цей день керівництво закладу запросило представників Мін'юсту, яке розглядає можливість створити на базі коледжу академію пенітенціарної служби, що підвищить заклад у статусі. Залишилося ще небагато. Ми вносимо проект акта на засідання уряду. Я думаю, до кінця року, якщо на все складеться, ми маємо прийняти розпорядження уряду про створення академії. Серед вступників тут 119 курсанти, чиє навчання оплачує держава і гарантує їм працевлаштування, та 88 студенти, що отримують так званий вільний диплом. А на заочному відділенні цьогоріч недобір. Нині на всіх курсах навчаються більше 1000 осіб. Від протоколів про наміри до втілення проєктів у життя. У Чернівецькому садочку незабаром почне працювати система підігріву води, основне джерело живлення якої – сонячні колектори, встановлені на даху установи. 41-й садочок – єдиний, на базі якого працює басейн. Дітки, а їх по списках більше 360, займаються там протягом усього року. Тож і воду треба підтримувати належної температури. Установка сонячних колекторів на даху розпочалась кілька місяців тому. Вони працюють за принципом нагрівача у трубці. Раніше садочок споживав найбільше електроенергії з дитсадків міста. Зокрема, за один місяць взимку тут витрачали майже 23 тисячі кіловат електроенергії. А влітку майже 9 тисяч. Тепер буде набагато менше. Раніше вода в басейні нагрівалася за допомогою ось цих приладів. Тепер же їх залишають у якості резервних. Тепер воду гріють дві ємності, розраховані на тонну води кожна. Енергія, яка накопичується у верхніх трубках, що вмонтовані у колектори, потрапляє у нагрівачі всередині цих великих баків. Тут же встановлені автоматизовані датчики, які показують температуру води всередині і ту, на яку нагрілися колектори. Звідси вода потрапляє безпосередньо в басейн, розповідають співробітники садочку. Дітей тут навчають триматися на воді, плавати та правильно пірнати. У нас діти плавають круглий рік, незалежно від пори року і від опалення. Плавають два рази в тиждень. З ними працює інструктор з плавання, а також медична сестра і робочий по обслуговуванню, тобто оператор хлораторний. Система обігріву у 41-му садочку – пілотний проект великої ініціативи «Енергоефективність у громадах». Його профінансували міськрада та Німецьке товариство міжнародного співробітництва ГІЗ. Загальна вартість проекту – майже 780 тисяч гривень. З них німці дали 330 тисяч, міськрада – 450, розповів головний спеціаліст по менеджменту департаменту економіки міськради. Це на рік.
понад 63 тисячі кіловат електроенергії використовувалось на підігрів гарячої води, саме руки помити в бойлерах, і на підігрів гарячої води від централізованої системи теплопостачання на басейн. Так тепер буде десь 20 тисяч, а 43 тисячі – це якраз дає сонячні колектора. Сесією міськради вже затверджений план дій енергетичного розвитку Чернівців на наступний рік. Один з його пунктів – встановити подібні енергозберігаючі системи у більшості навчальних закладів міста. Наразі тривають переговори з міжнародними фінансовими інституціями. Надія Величко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Отрицательно отношусь, очень некрасиво, нехорошо. Ну, это все зависит. Извините, я скажу то, что думаю. Все от нашего правительства. Плохо. Плохо у нас в стране, очень. На 50% правильно, 50% неправильно. То, что они переборщили, хлопчики, то переборщили. Да, надо было докапать, потому что хватит нас автономии Крыму. Дали? Де Крым? Вот так воно. И вот так бы оця, надо так було писати, щоб конкретно написано було, що при децентралізації ніяких других виводів, щоб ніхто не робив. А тепер це гибнуть хлопчики. На мою думку, це винувате правительство. Це неправильно вони діяли. Дуже багато пострадало людей. Дуже. Треба задуматися нашому правительству про народ. Я різко проти такого вираження свого мнення. Ні к чому це було, тому зря мальчики умерли. Можна виражати свою позицію як-то іншими, менш радикальними методами. Я вважаю, що це просто неудачне совпадіння обстоятельств, які зараз у нас відбувається. Верхом ми себе, і в країні в цілому. Ось ці виновники. Ну, тому що на сьогоднішній день ви розумієте, що твердої концепції децентралізації у нас немає в цьому плані. Она меняется, это вызывает, по всей видимости, вот эти негативные явления, которые мы сегодня наблюдаем под Верховным Советом и Верховным Советом в целом. Я думаю, что свобода технибок, потому что занимаются национализмом, я не знаю, они сильно жесткую политику ведут. И их, наверное, не устраивает то, что их не берут там в парламент. Я считаю, что радикальные партии. Только радикал. Особенно Шок. Он же вот тут выступал, сколько он нагнетал. Ну и все это спланировано, я думаю, заранее. Вы знаете, мне сложно ответить. По-моему, обе стороны виноваты. Сложно ответить на этот вопрос, честно говоря. Ну, это очень трудно сказать, но, скорее всего, все-таки свобода. Что это их вина, что они спровокували? Думаю, что да. Ой, це важко сказати. Там можливо і провокації, можливо, що завгодно. Думаємо, що влада. Ну, що довели народ до такого стану бутівного. Політики більш цього цьому являються ініціаторами. Це ж політики наші, хто може сказати. Не можу поділити владу, якщо. Це зібрало спеціально ці ж самі опозиціонери, які хочуть дестабілізувати іменно обстановку в даний час цієї Конституції. І взагалі під цією Конституцією щось таке, одні тягнуть вправо, другі вліво. Давно треба розпускати їх. Я думаю, що це провокація. Зараз по всій країні проходять провокації, буквально в кожному місті, тому не дивно. Є люди, які заінтересовані в продовженні війни, я думаю, що ці ж і создають такі провокації. Тільки Москва може таке робити. Или наші по заказу Москви. Я вважаю, що це просто провокація. Не теракт, просто провокація. Да, то, що людей багато загинуло, це як побічний результат цього. Безлад в Україні, щоб це не віра людей була, щоб це ми з вами просто переживали. Це дуже погано, оскільки нарушають правопорядок, а против людей, которые охраняют. Есть охранников и правопорядка. То есть, если люди хотят нормального порядка в стране, то не нужно такого делать.